Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мотоцикліст Байкер. Сьогодні рубрика у нас «Мотогараж». Ця захисна наклейка на баці у мене вже третій сезон. І вже вона замарилась. Зараз я її відберу і буду ставити нову. У мене є два таких варіанта. Не питайте, де замовляв. Це купувалось давно, вже рік чекає своєї черги. І у кожної наклейки є свої переваги і свої недоліки. Ця трохи тонкіша, ця трохи грубіша. У цієї є такі розриви. Ця йде цільною. Я обрав таку і буду клеїти цю, бо вона краще підходить за розмірами. Ще є такий момент. Є така груба, це силікон вже такий, вже лопається. Як вона буде дуже грубою, це з одного боку гарно, бо буде краще захищати, а з іншого боку вона не так буде до бака прилягати. Тому дивіться самі, як по формі бака у вас. Так, я тебе все, ти вже руйнуєшся. Так, нарешті відідрав, тобто відклеїв, і цей силікон вже розслоївся з плівкою. Тепер це все треба обезжирити, вимити, ну я бензином вимию. Бак і так буде дряпатись, бо об сталевий бак б'ються сталеві... Так, ми для цієї справи беру найтендітнішу ганчірочку. Все має бути тут. Бо взимку я тут все заливав силіконом, то може погано приклеїтись. Тому я вимиваю добряче так. Дивіться, який ще момент. Якщо у вас цільна наклейка, то її клеїти без проблем. Тобто приліпив і все. Якщо у вас розрізна, то там має бути зверху ще плівочка, яка б утримувала всі ці дрібненькі деталі. Зараз візьму, покажу. Тобто зверху є плівка, яка утримує всі ці дрібні деталі. Ну, тобто все, що це відрізане. І коли вже наклеїли, нижню зняли, наклеїли, і тоді верхню знімають, і воно тоді вже дотримується геометрії. Так, я ще раз приміряюсь. Я для того, щоб не промазати ізоляційною стрічкою, такі навів контури бака, щоб було видно, де ліпити цю наклейку. От. І тепер вже таким чином придавлюємо гарненько, щоб вона стала, приклеїлась. Ну, приблизно такий результат вийшов. Бережіть техніку, і техніка збереже вас. Бувайте, побачимось на дорогах.